У Чернівцях підвищили тариф на проїзд у тролейбусах. З 1 березня поїздка у цьому громадському транспорті коштуватиме 5 гривень. Таке рішення ухвалив виконком. Чому довелося змінювати ціну на квиток та що про це думають самі чернівчани, дізнавалася Мар'яна Боднарюк. Чернівчанин Іван чекає на тролейбус. У руках поки 3 гривні. Каже, готовий платити більше, але… Сервіс має бути включений в цю ціну. Якщо він не включений, значить це не обґрунтована ціна. Нині виконком міської ради проголосував за підвищення тарифу на проїзд у тролейбусах з 3 до 5 гривень. При цьому економічно обґрунтований тариф складає 6 гривень 40 копійок. Різницю, тобто гривню 40 копійок, будуть відшкодовувати з бюджету міста. Це вимушений крок, каже начальник тролейбусного управління. Інакше підприємство просто не зведе кінці з кінцями. Окрім того, що значну частину доходів витрачають на зарплати працівникам, ще й подорожчала електроенергія. Вже є міста, де 7-8 гривень. Електроенергія закладена в тарифі 2 гривні 90 копійок разом з транспортуванням, а на сьогоднішній день вона вже 3 гривні 8 копійок. Тобто на 18 копійок вже здорожчалось. Єдине, для кого не змінилася ціна за проїзд, то це для учнів. Інші ж платитимуть по-новому. Для студентів вартість однієї поїздки 3 гривні проти 2 гривень на сьогоднішній день. Нічні перевезення 10 гривень при сьогоднішніх 8 і місячний абонементний квиток буде коштувати 240 гривень. Проти 150 на сьогоднішній день. Чернівчани цю новину сприйняли по-різному. Одні виступають категорично проти, інші ж готові платити. Але взамін вимагають якості. Як студент, я вважаю, що це дорого. Їхати і їсти люди будуть завжди. Це нонсенс. Долар упав, а ціни ростуть. Це ще не саме страшне, що є в нашій житті. Якість обслуговування дуже погана. Тролейбуси різношорсті з усіх країн Європи звезені сюди. Наприклад, в Франківську всі однакові тролейбуси. Тим часом уже зараз у тролейбусному управлінні наголошують, коли у місті повноцінно запрацює картка чернівчанина, до слова, це анонсують на вересень-жовтень, то жителям районів області доведеться платити повну ціну за проїзд, тобто 6 гривень 40 копійок. Мар'яна Боднарюк, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.